17 червня 2018 року у Харківському районі Харківської області стався наїзд автомобілем ВАЗ-2106 на 4 велосипедистів, з числа яких одна жінка загинула на місці дорожньо-транспортної пригоди, а два велосипедиста госпіталізовані до міської лікарні швидкої невідкладної допомоги з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. На даний момент оба пострадавших в сознанні і состояние їх оцінюється як стабільне. Один із них знаходиться в палаті інтенсивної терапії, один в палаті інтенсивного наблюдення. Непосредственної угрози життя ні для кого із них от на даний момент нет. Тот, у которого сломана нога, он ходить не может. Второй уже ходит по палате, ну и в коридорах. По их травмам их, скорее всего, просто зацепило по касательно непосредственно их. Кто там третий участник ДТП, насколько я знаю, погиб, поэтому в медицине неотложных состояний принято такое правило, что если на месте происшествия есть хотя бы один погибший, значит состояние остальных должно расцениваться как тяжелое, они исходно должны доставляться в специализированный травматологический центр. Переломы. Костей. Ну, длинных костей. Конечностей верхних и нижних. У одного верхних, у другого нижних, но и там переломы. Без повреждений внутренних органов. Бедренная кость, она срастается порядка 4-6 месяцев. То есть это по времени достаточно долгий процесс. Будет ли доступен для них спорт дальше, зависит, ну, собственно говоря, от них. Мы знаем, что спортсмены восстанавливаются и после более тяжелых травм, поэтому... Я думаю, що в цьому плані ограничений не буде. Відомості про вказану ДТП внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На теперішній час проводяться необхідні слідчі дії, заплановано проведення низки експертних досліджень.